Доброго дня, найкращі люди! Сьогодні ми знову провели чергову акцію «Зігрій людину», розвісили курточки. В першу чергу я хочу подякувати вам за вашу небайдужість, за те, що ви відгукуєтесь на прохання допомагати. Завдяки вам ми маємо можливість допомогти іншим людям. Добрі речі потрібно робити тихо. Я вважаю, що це неправильно, тому що ми живемо зараз в час, коли абсолютно все діджиталізовано. Відеоінструкції, відеоінструктажі. Все зараз уходить відео. І цими відео ми показуємо про те, що добрі справи робити дуже легко і вони абсолютно не займають багато часу. І знову ж таки, в черговий раз прошу вас долучатися до нас, допомагати, робити добро кращим, долучатися до даної акції. І ми цей світ зробимо кращим. Всім добра, любові, peace, love. Я насправді не розумію, чому 21 століття, коли час абсолютно діджиталізації, коли в нас все знаходиться в медіапросторі, чому ми маємо мовчати про ці добрі справи, коли ми нічого не крадемо, ми не пропагандуємо наркотики, алкоголь, ми не робимо нічого протизаконного, ми навпаки робимо добрі справи, ми показуємо людям, що робити добро – це легко, що це не займає дуже багато часу, що це дуже правильні речі. Чому ми маємо про це мовчати? Я не розумію, абсолютно не погоджуюсь на сьогоднішній день з висловом про те, що добрі справи треба робити тихо. Я вважаю, що про них треба говорити і треба їх показувати. Тому що, якщо глянути, більшу частину медіапростору займають якісь насправді дуже дебільні тупі приколи, мордобой політиків, ДТП, корупція. Це переважно то, що там є і що народ потребує. А якщо ми будемо більше показувати добра і більше його заливати в соцмережі, я абсолютно впевнений, що цей світ стане набагато кращим і добра в цьому світі буде набагато більше.